утворив ці системи, казна бере ножиці і перерізує їх в Олічкову. Беріть ножиці. Візьміть ножиці. А я Андрій Кудрець, ходи сюди, будь ласка. Це ще дуже давній звичай. Що за ним ніхто не знає, що вони припадками пропадають, що вони путаними побиті, дорогами покалічені, страчені, водами потоплені. Не забай! Одного а другого дня ходить підписально до церкви на збори, після служби Божої збори на церкві. Того дня розпочинають брати церковні колядувати по селу. До того охочих є багато, хто хотів би перекрести і бути вибірцею. Бо це є велика честь бути вибірцем. В кожній таборі є один церковний брат вибірця, який добирає собі березу. О, береза – це важне. Береза – це той. Знаєте, перейдіться до така гусульська есенеска. Так воно розходиться, аби всі знали, що щось починається або щось скінчає. Це такий знак. На всі гори, на всій світ куди бігаю. Христос Христе! Славімо Його! Неділю рано, сонце сходить. А потім і до церкви починає порядувати. І всі сходять до церкви, всі гасли, всі люди з села. Вони хочуть дивитися на то порядок, слухати ті поряди. І священник приходить з церкви послухати. Спитошник!
Я вже буду виперцем, але чекайте, ти притягушу поки ще ні. Йо, до вас. Йо, дай вам все ведеться. Слава Богу. А там багато не пей. Треба було на п'яті, то. Ну, нам давайте далі. Але там є там вже колядики йдуть, ми тепер в овоці будете. Вставай, помагай, щось по столі зроби, а щось тут. Ти так нормально, що? Я не розумію. Що ти насадив вже яга і бігом, що поможи. Що ти коло мене гуцу шукають? Я зараз тих зов'єжу, ти не розв'яжеш. Я тебе щодневно кусала живцем, як диван того. Тебе юмца мала рогину. Заткавши. Дивись. О, Боже, нарешті. Чоловік. Ну так є, ти, як я. Люди. Дивіться, ну. Ну, вийди, покажи, як ти рисуєш. Видиш, по ногами, приступай з ноги на ногу. Рисує. І чистки вимагає, показує. Кожен має чистки, коло на груди, знаєте. Гуцулетої півні. Співайте, скажіть. Гуцулетої півні, знаєте, чим більше вайніше півні, тим більше гуцу. Показує все, розумієте? Кого більше чистки, то й ліпші. Ну як? Що зараз не так, чи що? Це смисло. Кожен хоче себе показати ліпшого. Страшне, бо коли дике прийшли. Я сідає, вибереться з Христом. І вони зразу сідають коли дике, які пущі сідають ближче, які трошки змучилися і далі. Коли дике можуть вночі один спит, коли коли тому один одного ріняє, аби коли дасі не зупиняв. Аби йшло, йшло. Ой, врачі, вона сідає коло нас. Ой, дай Бог. І починають передувати, дивіться. Спочатку передують гостин, потім передують гостині, окремо все. І не по одному купити, кожна переда купити 140 має. Гостин, потім гостин, потім діти, спочатку хлопцю, потім діти, потім всім малим дітям. Потім передують кожні угоди, кожні. Корова, зім, син, коріки, потім порядують пчолам. Не раз пчолам порядують поіменно. Тим словом, позава затягнувся поряда на Бог. Приходять сусіди, просто подорожні
осінь сіні, з неба сіренька ясна, що щастя родині. Прийміть і ви вітання щирі, з Різдвом, з Колядою, живіть багато і щасливо, много літ спокою. Христос рождається! Нині во время і молитви час.
Yeah.